Понад 200 нових хворих за добу. Коронавірусна інфекція продовжує вирувати на Львівщині. Лабораторні центри напередодні провели 1370 ПЛР-тестів. 202 аналізи виявилися позитивними, серед них 78 хворих львів'ян. Залишку проб у холодильнику немає. Такі дані оприлюднила львівська мерія. Водночас, за словами міського голови Андрія Садового, Львів уже пережив пік захворюваності на коронавірус. Як повідомив очільник міста в одному з радіоефірів, у Львові продовжує зберігатися стабільна ситуація з кількістю хворих на коронавірус. Загалом COVID-19 від початку пандемії виявили понад 21 тисячі осіб, 593 людини померли. 8213 пацієнтів одужали. До слова, наша область опустилася на третє місце за кількістю інфікованих по Україні. На другу сходинку піднялася Харківщина. Першість у цьому антирейтингу тримає Київ.